Дорога єдності знову єднає міста. У Дніпрі відкрили шляхопровід на дорозі М-33 із Варене. Ремонтувати міст над дорогою почали у 2021 році. Мали здати навесні 2022-го. Та через війну закінчити роботу вдалося лише зараз. Шляхопроводом щоденно проїжджали 5 тисяч автівок. Під час ремонту водії були вимушені рушати в об'їзд. Відтепер рух мостом знову вільний. Разом із службою автомобільних доріг області інспектувала оновлену розв'язку і наша Ніколь Савченко. Відремонтований шляхопровід єднає Дніпро із Кривим Рогом. Рух на мосту був перекритий наприкінці 2021-го. Війна затягнула будівельні роботи більш ніж на півроку. Відтепер оновлена розв'язка єднає не лише міста області, а й всю Дніпропетровщину з деокупованими територіями. Цей шляхопровід важливий. Він сьогодні єднає місто Дніпро з містом Херсоном. І дуже важливо, що сьогодні саме гуманітарні грузи з міста Дніпра мають можливість рухатись цією дорогою, відремонтованою дорогою, до міста Херсона. Шляхопровід на розв'язці Кривий Ріг П'ятихатки був в аварійному стані. Ями пошматували асфальт, а напівзруйновані балки переправи могли будь-якої миті впасти і тріснути навпіл. Тут були проблеми із асфальтобетоном, і з руйнуванням основи, а саме на цьому шляхопроводі було прогін балок та руйнація гідроізоляції. Міст був небезпечний для проїзду і йому потрібен був ремонт. Він вже був в непроїзному стані. Аварійні балки замінили, уклали новий шар асфальту. Аби покриття слугувало довго, шляхопровід гідроізолювали. Замінили деформаційні шви, прорізи в споруді, що зменшують навантаження на міст. Встановили нові дорожні знаки та нанесли розмітку. Відремонтований шляхопровід – частина дороги М-33 із Варене, найдовшої траси України. 1400 кілометрів об'єднують крайні точки України. А нині це ще й важливий евакуаційний і гуманітарний маршрут. Ми в минулому році розпочали ремонт дороги М-30. Це була дорога єдності. З початку військових дій по цій дорогі, саме по цій М-30, була евакуація тимчасово переміщених осіб. Вона виконала своє завдання, з'єднала схід та захід. З майже 1500 кілометрів траси Стрий із Варене 300 пролягають Дніпропетровщиною. Відтепер ця ділянка відремонтована повністю. З 1 грудня відкрито рух для автомобілів і дорогою шляхопроводу. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».